На переговорах у Мінську російська сторона продовжує блокувати процес звільнення заручників і вигадує всілякі причини, щоб цього не робити. Про це написала Ірина Геращенко у Фейсбуці за підсумками вчорашньої зустрічі. Наголосила, що бойовики чекають команди з Москви, а там поки що мовчать. Переговорний процес Геращенко порівняла із пресуванням равлика, практично стоїть на місці.